Не маю сумніву, що вам відомо слово «інклюзія». В новинах 9 каналу воно звучить нерідко. Перекладається як «включення» і має на увазі людей, яких раніше наше суспільство ховало за стінами спеціальних закладів або просто не помічало. Мова про людей з інвалідністю, психічними розладами, аутизмом тощо. Проблема надання соціальної, правової та медичної допомоги таким особам і досі гостра. Але про неї, принаймні, вже говорять. Ясно, що тут потрібен комплексний підхід і спільні зусилля державних установ, органів місцевої влади, родичів, благодійників. Саме ці проблеми та методи їх рішення обговорювали 27 липня у Дніпрі на масштабному семінарі. Детский аутизм – это такое состояние, которое сопровождает не только ребенка, но и семью всю жизнь. И когда этот диагноз становится известным, то это вызывает и шок, и переживания большие и как для ребенка, так и для семьи. Поэтому основное – это необходимость, во-первых, ранней диагностики данного состояния, чтобы чем раньше семья узнает о своей проблеме, тем, соответственно, быстрее можно принять какие-то меры и профилактировать дальнейшие вторичные нарушения. В Днепропетровской области находится 8 центров, которые предоставляют бесплатную правовую помощь. Это как и первичная правовая помощь, так и вторичная. Первичная правовая помощь заключается в предоставлении правовых консультаций, в правовой информации, то, что, в принципе, необходимо вот мамочкам, которые стали инициаторами этого семинара, так как их детки – это лица с инвалидностью. То есть и они являются одним из субъектов предоставления бесплатной правовой помощи. І сьогодні на цю тему детальніше ми обговоримо із гостями нашої студії. Лідія Фролова, керівник благодійної організації благодійного фонду «Дитинство за гранню. Лінія життя» та Анна Карпеченкова, начальник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Нацполіції в Дніпропетровській області. Мої вітання, шановні пані. Отже, мабуть, перше запитання – звідки з'явилася така ідея усіх об'єднати? Идея возникла... Если зручно российскую, да, будь ласка. Можно, спасибо. На этапе развития нашей организации было сделано уже очень много. Достигнуто разные результаты. И в итоге было принято решение, что для того, чтобы достигнуть самой основной цели, миссии нашего фонда, необходимо совершить такую вот организацию, сделать такую организацию всех сил, которые могут тем или иным способом помочь, посодействовать, адаптировать вот эту цель и ввести ее в существование, да, в жизнь, ввести ее в жизнь. С ювенальной превенцией Анной Карпеченковой у нас начало сотрудничество совсем недавно. Вот. И это одна из очень важных тем, к которым сталкиваются наши родители. Это адаптация таких сложных детей. Давайте поговорим. Полиция. Роль полиции вот в этой сложной цепи. Родители, дети, дети, родители, воспитатели, учителя и так далее. И просто улица, то есть люди, которые идут и замечают те или иные проявления агрессии. Ну, по-перше, дякую за запрошення і за те, що, в принципі, ця тема обговорення особливих дітей стала актуальною. Це дякуючи в тому числі і благодійній організації, і, в принципі, нашій громаді. Щодо дій поліції і проблем, які пов'язані з такими особливими дітками, це все ж таки найчастіше звернення батьків з приводу безвісного зникнення їх дітей. Зникнення кожної дитини для поліцейських вважається резонансною подією. Але якщо надходить повідомлення про безвісне зникнення дитини з аутизмом або дитини з іншими психічними розладами, це завжди прискорює всіх поліцейських. І ми розуміємо, що така дитина
ймовірніше може попасти в небезпеку. І стати об'єктом злочину, по-перше. По-перше, і злочину, і, звісно, ця дитина не зовсім може розуміти небезпеку, яка повсюди для такої дитини. Для дитини з аутизмом автомобіль – це небезпека. Відкритий простір – це небезпека. Дитина – це особливо тим, що вона і не відчуває голоду, і не відчуває спраги, так як, скажімо так, типічна дитина. Так? Ця дитина також може пройти 20-30 кілометрів. Ця дитина сприймає інформацію і сприймає ті слова, які говорять люди навколо, особливо з її близького кола. Не так, як звичайна дитина. Якщо дитині сказали «іди», дитина піде, вона буде йти, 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 не знаючи, що подалі, яка небезпека подалі. І ця дитина не попрохає на допомогу у людей, які будуть знаходитись поряд. Тому, звісно, наша співпраця поліції і благодійна організація, яка опікується такими дітками, вона найважливіша на сьогоднішній день з метою надати знання поліцейським, які розшукують таких дітей. І, звісно, від поліції якомога швидше знайти дитину, надати першу допомогу, повернути таку дитину здоровою, живою до її сім'ї, до її батьків. Ну, знову запитання до вас, Анна. Статистика. Це дуже цікава річ. Що ми маємо на Дніпропетровщині, ну, принаймні, хоча б за перші півроку 2018? Угу. Я скажу вам, насправді, ми не рахували саме кількість зникнень дітей, які мають психічні розлади. Ми тільки зараз зрозуміли, що їх дійсно багато. Але в цілому Дніпропетровщина має такі сумні цифри. Ми займаємо перше місце по Україні по кількості фактів безвісного зникнення дітей. На сьогоднішній день, уявіть собі цифру, за 2018 рік було 1050 повідомлень про безвісне зникнення дітей. Це дуже-дуже багато. Це більше, ніж в 2017 році. Кожен факт реєструється, і по кожному факту поліція реагує моментально. Так, з цих дітей 98% було розшукано протягом першої доби. І дітки не стали жертвами злочинів і правопорушень. На жаль, є в нас сумний випадок, коли про зникнення дівчинки 13-річної в місті Нікополь заявили, а знайшли ми, на жаль, труп цієї дівчинки. До речі, злочин дотепер не розкритий, наскільки я розумію. Працюєте? Ми працюємо, да? Так. Як каже так. Керівник обласної поліції, працюєте, так? Ми працюємо, і як тільки буде в нас позитивний результат, але в даному випадку позитивного результату вже не буде, так як дівчинки вже з нами немає. Але це все ж таки ще раз доводить всім громадянам, батькам і поліцейським в тому числі, що якщо ваша дитина зникла, якщо ви втратили з нею зв'язок, треба якомога швидше вживати необхідних заходів для місця її встановлення. Це в тому числі якомога швидше повідомити в поліцію. Або на номер 102, або звернутися до відділку або відділення поліції, або навіть усно звернутися до будь-якого поліцейського. Прилагаю вернутися к темі семінара, Лідія. І так, чого вдалося? Благодаря вот этому семинару, насколько я знаю, там планировали меморандум подписать, произошло это или нет, и вообще контекст этого меморандума, к чему пришли? Пришли к планированию следующих шагов, о том, что... Вы говорите, как в полиции обычно, планируем, вот Анна подтвердит, да, то есть хорошо распланировать, чтобы планы шли дальше. Давайте нормальным человеческим языком, то есть к чему придем? Мы придем к тому, что, во-первых, мы договорились о дальнейшем сотрудничестве с нашими коллегами, организациями других городов. Это Днепродзержинск, Каменская, да. Кривой Рог. А также до следующих встреч мы выработаем план по внесению корректировок в меморандум. Вот. И на следующей встрече мы уже планируем четкие шаги и план с
органами, которые сегодня присутствовали. То есть мы сегодня будем говорить, это у нас была встреча, пробная встреча, где мы... Почувствовать дыхание друг друга, да, на общую, да, тему. Да, да, да. То есть какое настроение на дальнейшее сотрудничество, какое настроение на достижение основной задачи, которая необходима для вообще существования этих детей в будущем. Мы говорили о возрасте 16+ и дальше, мы говорили о том, что с ними происходит в школах, после школ, и каким образом они продолжают жить, когда родители покидают этот мир, либо, то есть, о очень глобальной проблеме. Также мы говорили, опять-таки, о очень актуальной проблеме, это побеги наших деток и их, и активное реагирование органов полиции, да, как это происходит. Ну и к чему мы должны прийти в итоге. То есть встреча получилась очень плодотворной, и я думаю, что в ближайшее время мы встретимся снова уже для подытога. Очень важно, я думаю, каждому телезрителю, ну и мне точно, как журналисту, если говорить о цифрах, сколько у нас таких детей на территории Днепропетровщины, то есть, чтобы понимать вообще массив проблемы, потому что, вот как сказала Анна, больше 1000 детей убежало, и неважно каких. Я могу сейчас говорить о цифре общей инвалидности в Днепропетровской области, это 2500. 2500, да. Официально, которые... Да. Давайте поговорим о роли школы. На ваш взгляд, потому что школа — это, в принципе, второй дом. И она должна держать руку на пульсе вместе с правоохранительными органами. Насколько справляются? Насколько я знаю, сейчас в Днепре меняют руководителей достаточно, ну, активно. В том числе там договора заканчиваются, еще, ну, там разные предлоги. Но в том числе и бывшие руководители достаточно часто закрывали глаза. У нас в домике все хорошо. Главное, чтобы в СМИ не попало. Вам слово. Ну, я хочу нас всіх привітати з тим, що ми нарешті дожили до такої тематики, як інклюзивна освіта. Що таке інклюзивна освіта? Це освіта в одному класі, в одному колективі для різних дітей, для дітей з особливостями. Насправді всі діти з особливостями, вони всі індивідуальні, в них всіх різне сприйняття цього світу, і іноді воно навіть не залежить від тих генів, які вклали в них батьки. Вони особливі. І на сьогоднішній день є такі приклади. Ви знаєте, що поліцейські зараз, ну, майже кожну школу відвідали, і не просто відвідали, а кожен клас відвідали. І в деяких школах навіть постійно проводяться заняття шкільними офіцерами поліції. І ми можемо сказати, що дійсно є такі класи в деяких школах, де діти з особливостями, їх сприймає колектив, і колектив дбає про це, про цю дитину, про те, щоб були рівні права. По-перше, це, звісно, такий настрій іде від батьківського колективу і від класного керівника. Хочеться дійсно подякувати таким класним керівникам, ну і, звісно, адміністрації шкіл. Але, однак, в деяких школах, на жаль... Є приклади 2018 року, до речі, аж 3, принаймні на моїй пам'яті. На жаль, не хочуть, навіть, можливо, не вчителі, а батьківський колектив. Це звичайні мешканці нашого з вами міста, нашої області, які не хочуть, щоб з дитинкою їх здоровою навчалася поряд дитина з особливостями. Ми вважаємо, ми хочемо разом з громадськістю, разом з представниками громадських організацій, благодійних організацій провести інформаційну кампанію і пояснити людям, що права дитини, вони в кожної дитини однакові. Кожна дитина має право на освіту. І якщо в 10-річного хлопчика аутизм, то він не має сидіти вдома, він має навчатися і бути соціалізованим. І нам дуже печально, що про такі проблеми дізнається першою поліція. Такі факти є. Коли ми починається цькування. Так, ми дитинку розшукали, а з'ясувало, що ця дитина в 10 років до школи не ходить. І ця проблема не вирішена. Багато проблем, багато ситуацій, але коли є така активна позиція громади, тих людей, які з цим живуть, які знають, як зробити краще,
діткам таким, суспільству, щоб воно сприймало таких дітей. Це дуже позитивно і, звісно, всі державні органи мають підтримати ініціативи громадськості. Нехай їх на сьогоднішній день небагато, але проблема в тому, що, чесно скажу, я працюю з дітьми дуже-дуже довго, і для мене, дякуючи Лідії Фролові, також відкрилися нові діти, діти з аутизмом. Я їх почала відрізняти і розуміти їх потреби. Вони різні, і до них треба знати, які вони, і знаходити до них підхід. Як дитячим поліцейським ювенальної превенції, як кожному патрульному поліцейському, так і, звісно, працівникам освіти. Розуміти їх потреби і надати їм можливість бути повноцінними членами суспільства. Тому, я думаю, Лідія, можливо, більше розповість, але відкрию таємницю, ми готові підтримати інформаційну кампанію. Це для нас, для поліції, буде коштувати там 0 гривень, але це дуже важливо, коли від людини у формі буде звучати важлива, корисна інформація з приводу захисту прав таких дітей. Дякую, дівчата, що знайшли змогу і завітали до нас. І сподіваюся, до цієї теми ми будемо повертатися час від часу, але з приємними прикладами. Ну, глядачам 9 каналу, нагадаю, що у нас у гостях була Лідія Фролова, керівник благодійної організації благодійного фонду «Дитинство за гранню лінія життя», та Анна Карпіченкова, керівник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Нацполіції в Дніпропетровській області. Уже наступного тижня суд готовий винести вирок підсудному Олексію Цаценку, який є учасником смертельної ДТП. Власної провини Олексій не визнає, натомість запевняє, що саме загиблий політтехнолог Сергій Ляшченко є винуватцем трагедії. 27 липня відбулися судові дебати по справі, що їх розглядає вже більше року. Прокурор вважає провину Цаценка підтвердженою і відповідною покаранню у 6 років позбавлення волі. Адвокати потерпілих наполягають на максимальному покаранні, адже, на їхню думку, пом'якшуючи, обставини відсутні. Сторона захисту вимагає виправдати Цаценка і не задовольняти цивільний позов. Стверджує, що докази провини підсудного є неналежними, а суд – упередженим. Через дії пасажира Ляченка Сергія Вікторовича 24 лютого 2017 року я ледве вижив. Отримав важку травму голови. Цілком втратив свій автомобіль та через тиск сім'ї Ляченко втратив свободу. Саме Сергій Ляченко тим вечором вмовив мене сісти за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Та ми не дочекалися викликаного таксі за його ініціативою. Саме Сергій Ляченко за 100 метрів від свого дому втрутився в керування та схопив мене за руку, яка була на кермо. У нас є докази, а джерелом доказів є пояснення обвинувачення, як мій колега слушно зауважив. Є в нас слідчий експеримент, де послідовно мій підзахисний викладає одну і ту ж саму позицію, що його схопили за руку, намагалася особа втрутитись в керування, внаслідок цього машина втратила поперечну стійкість і трапилась з ДТП. Понятно, що по суті аргументи і доказательства оцінює сам суд, да, для прийняття рішення. Но я, як адвокат, да, як спеціаліст цієї області, вважаю, що защита не приведено ни одного аргумента, ни одного доказательства, которого могло бы хотя бы поставить зерно сомнения. Почему? Потому что, вот смотрите, если у нас случается ДТП, каждый водитель начнет говорить, что ему что-то помешало. Что его там пассажир дернул, что у него птица там где-то в окно прилетела и так далее, и так далее. Понимаете, что всех отпускать у нас получается? То есть должны быть какие-то аргументированные доказательства.